Пане Кирило, дякую, що погодилися дати нам інтерв'ю з приводу цього скандалу, скандальної ситуації, яка виникла навколо нібито затриманих найманців в Білорусі і відпущених. Да. Спочатку я хотів би розділити можливу дійсну подію, яка мала місце бути, і інформаційну версію, яку зараз жваво обговорюють всі в Україні і навколо неї. Мене цікавить насамперед, як людина, яка коментує військово-політичні події, цікавить ця інформаційна версія, яку нам дали. Вона, на мій погляд, містить в собі ряд логічних несостиковок, які важко пояснити. Я хочу вас, як професіонала, спитати, пройтися по цим логічним несостиковкам. Перше, що мене цікавить, якщо можна, якщо дозволите. Я не дуже високої думки про Федеральну службу безпеки Російської Федерації особисто. Але чи може бути ситуація, коли 1,5 року, рік, чи півроку, чи місяць навіть, якась людина або хтось збирає інформацію про професійних найманців, які воювали, які засвідчені, які знаходяться під колпаком у Мюллера, і дозволяють їм організованою групою в 33 особи виїхати на територію союзної, але іншої держави. Наскільки це взагалі можливо з точки зору спецслужб? Так, щоб російські спецслужби про це нічого не знали, і білоруські також. Ну, по-перше, доброго дня вам. Дякую дуже. Так. Ви, в принципі, самі відповіли на своє питання. Це не може бути дійсністю. Неможливо в Російській Федерації, в якій всі соцмережі, телефонні розмови, переписки підпадають під тотальний контроль, проводити непомічено подібні дії. Всі ці люди, які приймали участь у збройних конфліктах, скажімо так, під ковпаком у російських спецслужб, вони залишаються під ним постійно. Тому подібні розмови не могли бути непоміченими Федеральною службою безпеки. Це нереально. Тобто, як мінімум, вони про це знали. Вони не могли про це не знати. Да, і проводили те, що називається оперативне супроводження цього, те, що відбувається. Тобто якщо вони проводили оперативне супроводження, якщо це була не їх операція. Якщо це взагалі не була їх операція. Якщо це була не їх операція. Але я зараз все ж таки про інформаційну версію. Тобто ми бачимо, що перша ні состиковка, ні склейка всі ці версії існує, тому що організована група 33 особи, професійні найманці, заїжджають без відома спецслужб Білорусі і Росії. Це просто неможлива ситуація. Тобто як вони як мінімум знали це. Друге, чи бачили ви це відеоуривок, я не знаю, де водій, який віз їх автобусом з Москви до Мінська дає інтерв'ю. Він каже, що ця група мала певні проблеми з російськими прикордонниками насамперед при перетині кордону. А потім якась людина зателефонувала і їх пропустили на територію Білорусі. Якщо це організовували українські спецслужби, скажіть, будь ласка, є така потуга в Києві, щоб зателефонувати білоруським прикордонникам і надати наказ пропустити російських громадян на територію Білорусі? Ну, я дуже радий, що ви хоча б підіймаєте таке питання, чи є у нас такі потуги. Ну, на жаль, вибачте, нема в Україні такої людини, яка б змогла спокійно зателефонувати в Росію, в Білорусі, сказати, пропустіть 33 найманці через кордон. Про 33 громадяни навіть просто. До речі, Росія дуже любить символізм, і це ще одне таке підтвердження. 33 богатиря 33 і так далі. Да, ну вони люблять з такими речами гратися. Давайте так, якщо ми ставимо питання, що це була не російська операція з самого початку, то як тоді могло вирішитися питання проходу кордону? На тому відео водій повідомляє, що був певний телефонний дзвінок. Були проблеми з проходженням кордону. Потім був певний телефонний дзвінок, і кордони і в Росії, і в Білорусі в один момент відкрилися. Ну, тобто хтось... Це нереально абсолютно. Це була посадова... Без допомоги Федеральної служби безпеки це нереально. Ну, тобто, щоб ця подія відбулася, пропуску, ця посадова особа має бути такого рангу, щоб одночасно скоординувати прикордонну службу Російської Федерації і Республіки Білорусь. На жаль, ми не маємо таких можливостей. Це не рядовий співробітник має бути. Третє питання, яке в мене є. За даними групи «Інформнапалм», яка багато років досліджує діяльність найманців Вагнера і взагалі цей кейс, цю ситуацію, вони розмістилися на резиденції, яка в безпосередній близькості, в готелі, яка була в безпосередній близькості від резиденції Олександра Лукашенка. Так. І виникає питання, якщо б українські спецслужби проводили цю операцію, вони б стали фактично в режимній зоні
поселяти людей, яких вони хочуть виманити, там, затримати і щось таке. Чи знайшли би містечко потіше? Ну, взагалі давайте діють подивимось на спецслужби? цю ситуацію під різними кутами. Ну, по-перше, чим ближче до резиденції в будь-якій країні світу, тим це дорожче. Правильно? Це перше. Чим ближче до резиденції, до центрів, до владних центрів і так далі, тим більша охорона. Правильно? Правильно. Ну, скажіть мені, будь ласка, який був сенс платити більше і заселяти на ту територію, на якій 100% люди підпали би під контроль, під перевірку, ними би зацікавились 100%. Ну, де вони, це не має жодного сенсу. Де вони, зрештою, були затримані? Де вони, зрештою, були затримані. Тому я ще кажу, це не якась там несподіванка, це чітко спланована операція Тобто ви наполягаєте, нашого сусіда. ви наполягаєте, зі що Сходу. це російська операція? Все ж таки. Це навіть не підлягає якимось сумнівам. Ну, у мене ще є ряд питань. Так. Уявимо, що дійсно це влаштували і проводять українські спецслужби. Наступним етапом операції має бути, вони сідали всі в літак, чи то білоруської, чи то турецької авіакомпанії, турецької авіакомпанії, і мали літіти через територію України в Туреччину, до Стамбулу. І ця інформаційна версія стверджує, що ми мали якось посадити під якимось приводом літак в Києві, а потім затримати цих громадян. Але літак – це територія країни, якої він належить. Тобто посадити його – це міжнародний скандал, а ввірватися на територію і затримувати там людей, які є професійними найманцями, з невиключеною можливістю того, що постраждає екіпаж, тобто турецьких громадян, це, я так розумію, міжнародний скандал найвищого класу. Ви знову ж самі відповідаєте на поставлене питання. Уявіть, які були б наслідки, скажімо так, як би навіть в медійному просторі виглядала ця ситуація. Коли летів би літак, який належить Турції, з якою у України є дуже потужні відносини дипломатичні. І, до речі, цей фактор дуже бентежить Росію. Україна примушує літак сісти на своїй території. Як би це було зроблено? Ну, давайте поміркуємо разом. Або треба було би заявити, що на борту якийсь терорист або дуже-дуже сильно хвора людина, що потребує негайної допомоги. Але в цьому випадку командир екіпажа мав би приймати рішення, в принципі, особисто. І далі який би був вихід? Лише підіймати у повітря винищувачі, які примусово посадили б цей цивільний літак. А скажіть, будь ласка, взагалі операції плануються на такої кількості, якщо? Якщо посадить, якщо командир прийме таке рішення, чи вони плануються просто і з високою вірогідністю на виконання? Ну, хто так планує? Як колишній Я не офіцер, бачу жодного сенсу у проведенні подібної операції таким чином. А проте, я чітко бачу, кому ця операція була вигідна. І тут у нас єдина країна – це Росія. Російська Перше, Федерація. Створити прецедент. Друге, створити дипломатичне напруження в міжнародних відносинах, перш за все, між Україною та Туреччиною. Ну і третє, як завжди, показати, що Україна планує, робить якісь дуже страшні напівтерористичні операції по всьому світу. Що мене ще бентежить? Те, що розголос, який набула ця справа. І я знаю, що інформаційні операції, вони будуються за принципом наративу, тобто історії або основного меседжа, який супроводжується. От версія, яка зараз розповсюджується про страшну зраду, вона повністю відповідає першій версії, яку вкинуто було в «Комсомольську правду» свого часу, і яку потім підтримала відома діячка Скабєєва російська. Да. Тобто українські зараз ЗМІ, соціальні мережі, люди, які мають голос в цій країні, розповсюджують, окремі народні депутати, наприклад, вони розповсюджують версію, яка повністю співпадає з російською версією. І якщо це необережність, то як взагалі відбуваються процедури? От, наприклад, дійсно проводилася операція, стався виток інформації. Чи не можна було це вирішити кулуарно в рамках Генпрокуратура, Верховна Рада України, наприклад, Тимчасова слідча комісія, відомства, Служба безпеки і Головне управління розвідки? Чи не так це робиться? Чи потрібен був такий розголос взагалі? Ми знову ж з вами повертаємося до початку нашого з вами інтерв'ю. Кому це вигідно? Росії більше нікому. У них медійне поле вже було підготовлено.
Як тільки це сталося, одразу ж пішла медійна реакція. Та сама пані Скабєєва, Комсомольська правда та інші. Тут це просто все підхватувалось, тому що не було іншої інформації і сприймалося лише те, що є в ефірі. Це, в принципі, нормально для нашої країни, на жаль. Кому це було вигідно? Знову ж таки, повторюю, лише їм. Що вони хотіли цим досягти? Ну, я вже це вам казав. Крім того, зробити соціальне напруження в суспільстві, особливо напередодні виборів, які зараз будуть проходити в Україні. Очернити нашу владу, ну і так далі. Це комплекс. Міжнародний скандал з Туреччиною. Давайте так, Україні це точно не було вигідно. Подібна операція. Ну, от ви начальник головного управління розвідки. Скажіть, будь ласка, от ці аудіозаписи ви вважаєте доказом взагалі їх? Вибачте, а який це доказ? На аудіозаписах хтось, дві якісь невідомі людини, які просто підписані прізвищами, розмовляють один з одним. Ну, існує ж аудіоекспертиза і так далі. Ну, така результати аудіоекспертизи ми бачили чи не бачили? Це перше. І по-друге, а з чим буде аудіоекспертиза порівнювати ці голоси? Чи є зразки? Скажіть, будь ласка, от ви очолюєте ГУР. ГУР взагалі, коли планує операцію, він з такою кількістю логічних помилок несостиковок робить операцію? Чи це, ну, це от, з моєї точки зору, це я колишній офіцер ГУР, зрештою. Це жахливо, да, це жахливо непрофесійно. Да, то, що це не жахлива непрофесійність. Це спрямована операція сусідньої держави. Інформаційно. Це комплексна операція. Комплексна операція. Інформаційний розголос – це, можливо, основна частина того, що вони планували. І, в принципі, у них би все вийшло. Проте, ну, є певні фактори, на які вони теж, я так думаю, що просто не звернули вчасно увагу. А саме те, що почалися вибори в Білорусі. Ну, так інколи буває. Співпало. А чи могли бути ці найманці цільово застосовані на територію Білорусі для цього? Чи це просто окрема операція проти України і Туреччини, і наших торгових відносин? Я не можу вам з повною відповідальністю це заявити, тому що, ще раз повторюю, це не наша операція, я не знаю того до кінця. Я знаю те, що люди, які воювали на Донбасі, воювали в інших гарячих точках, під прикриттям ФСБ, яка забезпечувала безперешкодний прохід кордону, з'явилася в Білорусі біля резиденції чинного президента. Те, що вони заявляють, що хотіли летіти далі в Туреччину, далі, скажімо так, та Близький Схід і далі, ну, це те, що вони заявляють. А що реально вони там планували зробити? Я не виключаю, що вони могли прибути туди так само з метою дестабілізації ситуації в Білорусі. В критичний для країни момент. Тобто ми зараз, якщо підбивати підсумки, можемо сказати наступне, що інформаційна версія не витримує професійної перевірки, да? З точки зору планування операції задуму, що є ряд логічних застиковок, які прямо вказують на те, що, ну, зокрема, подія з водієм, що Україна просто не в змозі була забезпечити безперешкодний перехід кордону і так далі. Вибачте, але, на жаль, ні. З ФСБ ми не домовилися. Все, що не командують ФСБ і прикордонниками білоруськими. Але ви вчора зробили заяву, відповідно, офіційно для преси. Сьогодні даєте це стисле інтерв'ю. Чи готові ви до парламентської комісії, на якої, зокрема, наполягає партія «Голос»? Якщо буде таке рішення, ну, будемо проходити. Або заслуховування Верховної Ради. Вас це не засмучує? Я не бачу якихось перешкод для того, щоб це пройшло. Якщо суспільство хоче відкритих відповідей, вони їх отримують. В принципі, основне все я зараз вам виклав. На моїй пам'яті ви чи не перший начальник головного управління розвідки, який взагалі дає інтерв'ю пресі, таке розголуджене. А блогеру, тобто не представнику офіційних СМІ, ви перший. А що вам дозволило зробити такий крок? Це безпрецедентна подія. По-перше, подія безпрецедентна, а по-друге, я з великою повагою відношусь до вас. Ви, в принципі, мій колега, можна і так сказати. Це основне. Дуже дякую. Ну, я вам дякую за інтерв'ю, пане Кирило, тому що мене особисто засмутила навіть не скандали, розборки і намагання їх використати в політичній боротьбі, зовнішньополітичній, внутрішній боротьбі, скільки те, що люди, які це розповсюджують, вони
не беруть себе за працю, подивитися, які наслідки взагалі для України може це мати. І для України, для відносин України з Білоруссю, той самий, з Туреччиною. І це під час, коли такі відбуваються події в Білорусі. Тобто для когось, мені здається, їх внутрішньополітичні цілі стали більш важливішими під час цього скандалу, ніж державні інтереси України. А для мене особисто це взагалі неприйнятна ситуація. Тому я дякую вам ще раз за інтерв'ю. Дякую вам так само.